Чи може США припинити допомогу Україні після чергового брифінгу представника держдепу США в понеділок, 2 жовтня, російська пропаганда розповсюдила черговий фейк про заморозку всієї допомоги Україні з боку США через бюджету кризу? Тому в цьому тексті ТСН UA розповість, чи дійсно в американському бюджеті майже не залишилося грошей на допомогу Україні, коли Конгрес схвалить повноцінний бюджет на 2024 рік, та чи є ризик, що ми там не побачимо грошей для Києва. У США законодавчим органом є Конгрес. Він складається з двох частин: це Сенат і Палата представників. Однією з функцій конгресу є затвердження бюджету, який кожен рік має прийнятися до 1 жовтня. Якщо проєкту не буде, то в країні приймається шадаун. Це припинення фінансування державних органів, тобто не будуть отримувати зарплати державні працівники, такі як вчителі, медики, держслужбовці. І це триватиме, поки конгрес не прийме бюджет. Питання щодо України піднялося в Палаті представників, у якій більшість належить республіканцям. То є опозиція до Байдена і його партії демократів. Республіканці гальмують прийняття бюджету до 1 жовтня, бо прагнули його скорочення і не підтримувати Україну. Голова Палати представників, спікер Кевін Маккарті, спробував запобігти шадауну, зміг домовитися з обома партіями про тимчасовий бюджет. Що Україна знову стала заручницею передвиборчих баталій у США проти цього разу ще й баталій у лавах республіканців? Щоб запобігти шадауну, так у США зветься зупинка роботи всіх американських держорганів. Якщо до 30 вересня Конгрес не встигає ухвалити бюджет на наступний рік, Палата представників схвалила тимчасову бюджетну резолюцію на наступних 45 днів, викинувши з неї кошти на допомогу Україні 6,1 мільярда доларів, які були передбачені до 17 листопада, і 24 долари мільярди, які адміністрація Байдена просила виділити Конгрес ще до кінця 2023 року. Проте найцікавіше, що навіть цю бюджетну резолюцію, яку в Україні сприйняли ледь не як зраду, хоча, як інакше, адже в розпал контрнаступу наш основний донор залишається без грошей для надання нам військової допомоги, спікер Палати представників Кевін Маккарті зміг протягнути за допомогою демократів, щоб уникнути шадауну. Цей бюджет прийняти на 45 днів і не включає допомогу Україні. І на відповідь на це його радикальний однопартієць Гейтс, який хоче припинити допомогу Україні, скликав вибори у палаті і завдяки цьому відсторонив Макарті 2 жовтня, член палати представників, республіканець від Флориди Мед вже подав клопотання про відставку Кевіна Макарті з посади спікера, аргументуючи це тим, що той пішов на таємну угоду з демократами щодо допомоги Україні. Але що буде далі? Поки невідомо чи буде в допомога Україні, чи ні. Як ти думаєш, пиши в коментах. як пишуть американські засоби масової інформації, відповідне голосування має відбутися вже найближчими днями. До речі, за 234 річну історію лише двом спікерам нижньої палати конгресу висували в отум недовіри. Також читайте у Держдепі США висловилися щодо продовження допомоги Україні. Якщо Конгрес ще більше заглибиться в цю політичну турбулентність, час буде втрачено на пошук нового спікера, що паралізує Палату представників, як пише за ваших там пост. А за 45 днів, тобто до 17 листопада, законодавці мають ухвалити повноцінний бюджет, де обіцяють таки передбачити до 60 доларів мільярдів для України. Проте це буде постріл собі в ногу, оскільки без грошей залишаться і вони самі. Заморозка фінансування чи є такий ризик для України. За словами амбасадорки України в США Оксани Маркарової, ризику припинення фінансування України з боку США немає. Наразі для Києва зрезервовано майже 3 долари мільярди проте, за інформацією Associated Press, у листі до лідерів Конгресу Міноборони США зазначає, що у них залишилося лише 1,6 мільярда доларів, але і це не сенсація. Адже саме про таку суму напередодні говорило Українське міністерство закордонних справ. У понеділок, 2 жовтня, засоби масової інформації повідомили, що Пентагон має зброї для України ще на 5,4 мільярда доларів. Цього вистачить на відповідні постачання ще десь на 6 місяців. На брифінгу в понеділок, 2 жовтня, речник Держдепу США Меттью Міллер повідомив, що фінансування за ініціативою сприяння безпеці в Україні УСАІ та іноземного військового фінансування ФМФ було призупинено. Це програми, які дозволяють нам укладати контракти для України на довгострокову перспективу. Ми не можемо зробити це без подальших дій Конгресу. Тому закликаємо Конгрес профінансувати наш запит на підтримку коротко та довгострокової безпекової допомоги Україні в повному обсязі, а також дозволити Пентагону поповнити його запаси, які вже вичерпалися, пояснив Меттью Міллер. Тож, як бачимо, питання подальшої військової підтримки України з боку США постало досить гостро і серйозно. В Києві не применшують цієї загрози. Як про це днями написали кілька американських змін на американському треку, українська дипломатія проводить вдалу і виважену політику в розпал президентської кампанії, щоб скептики, особливо трампісти, не звинуватили Київ у втручанні в американські вибори. Водночас, нам слід посилити інформаційне інформування американців щодо рівня наданої Україні допомоги, її значення та цілей. Як у демократичній, так і в республіканській партіях є більшість за збереження необхідного рівня допомоги Україні в бюджеті на 2024 рік. Проте є в обох партіях і ті, які вагаються або категорично проти. І, коли мова про республіканців, це не лише Мейге. Тому ми ще почуємо багато спекуляцій щодо цього за будь яку ціну Україна має зберегти американську допомогу на чинному рівні. Це дасть правильний сигнал як Європі, так і всьому світу про відданість США в подальшій підтримці.